Всім привіт! Відгадайте з трьох раз, куди ми направляємось. В нашому селі більше нема куди піти, як в ліс. Так що відправляємося в ліс, подивимося, чи є ще грибочки, чи чекають нас. Та й так, відволіктися, та й прогулятися. Прогулятися в ліс, але прогулятися в ліс. Це, мабуть, найкраще, що є у нас. І це краще, ніж за театри, кінофільми, за все, бо насолоджуєшся природою. Ну, для мене все-таки на першому місці Чорне море. Ну, це ж природа. Да, Сармат також не проти покупатись в Чорному морі. Да, Сармат? Це йому не заважає. Так що йдемо, що знайдемо, поділимось разом з вами і запрошуємо також на прогулянку. А Сармату радість, він бігає, посміхається, вперед-назад, нарізає круги. Скільки ми пройшли, він же, мабуть, 5 разів більше. Щось Іван Афанасійович каже, знайшов. Я попрямувала до нього. От в нього, на жаль, ножі. І знайшла зонтик. Але зонтик вже старий, навіть висох. Такий нам не підходить. Щось там Іван Афанасійович каже, знайшов. Ур'я! Що ж ти знайшов? Я тут була, 6 зонтиків знайшла. Я боюся спати навіть. Що там ти знайшов? Печериці. Печериці? Дай я подивлюсь. Ну ніж зріж. То я однією рукою. Однією рукою, однією ногою. О, дивись. Угу. Печериці, так? Печеричка або шампіньон. Червивий. Да. Так що не радуйся, нічого ти не знайшов. Ну, ще й так багато, диви. Ну, пішли далі. Цей теж червивий? Да, так. Ай, 0-0. У мене зонтик поганий, в тебе печериці. Ну, далі. Поки що нічого. А Сармат уже весь в репішку. Сармат також шукав. Він перший не знайде дорожку. Угу. Так. Знову Іван Афанасійович щось знайшов. Скільки так до ніж. Ніж. А ну-ка. Ну, краснуха пурпурова. Так, дивись відразу, чи не червива. Вони також ще зараз були. Ні, не червива. Покажи глядачам. Не червива. Он ще. Один, два. А ти червивий, маленький червивий. Ну, той не бери. Це ті грибочки, що ми з вами відварювали. Сармат, не ходи. Сармат, іди. Фу, фу, фу. І вони при відварюванні ставали фіолетовими. Це теж червивий. Це теж червивий. Ну, все. А це не червивий маленький. Один великий, один мені всіпутний. Два грибочка ми знайшли. А це що таке? А це щось таке. Так. А, ну тут оця мешатка. Мешатка або рядовка сіра тут. Також уже застаріли. Дощика давно не було. От. Іван Афанасійович, ти нібито їв те ж саме, що я. Я грибів не знаходжу, а ти... Ти переїла, мабуть. А це також мокруха. Да? Угу. Ну,
і червів. А ця? А ця ні. Ні? Чи та? Зараз я отакую. Ні, вона стара, подивись, пластинки які. Ой, червива. Так що, нічого ти не їв такого. Так. А ти за то їла. Так, ідем, ідем. А так сармат рознесе репішок по всьому лісі. І буде в нас весь ліс в репішках. Найшов! Один, два... Там наверху... Що, рижики? А? Рижики? Ні, краснушка. Ну, це не царський гриб, так що... Червивенька. А ця? Ось оця, ця. Ой, ця стара. Не червива, ну сухенька. Угу. Викинути? Викидай. Диви, яка хороша. Не треба мені. От як я знайду, все плохо. Перед цим у нас два дні були приморозки, а сьогодні вперше замерзла вода. Появився лід, у нас там бочка з водою. І тому маємо надію, що терен уже прибито морозом, і він вже смачний. Він м'якенький. От, він зараз куштує. Смачний, але ще трішечки потрібно. Почекаємо ще трішечки. Та й будемо робити вареники та пироги з тереном. Після заморозків, бачите, яблучки вже осипалися, всі на землі. Що сармат там чує? А? Я туди не піду, це точно. Щось він там учує, щось він там колошматить. Ой! А він очує, показує мені, що там гриби. А вон гриби, дивись, два. Ти не бачиш? Я не бачу здалека. Два білих, вон прям дві білих шляпки. А, бачу. Да, це оті, які ти любиш. Зонтики? А я туди не проберусь. Та ну їх. А він мені що знайшов? Сармат знайшов царське мені. Вже рижики знайшов? Не червиві? А? Не червиві? Ні. А... Та будеш пробиратись за тих два гриба? Я вже добрався. Я боюсь камеру поцарапати. Кому я видно? Іван Афанасьович пробирається. От для тебе. От заради мене. Пробирається. Добрався. А ну-ка. Червиві чи ні? Не знаю, вони з диркою середині зазначені? Да. Ну от це з диркою. А кремові під низом? Да, цей білий. І кільце повинно ходити туди-сюди. А як воно повинно ходити? Ну не стоїть на місці. А, ну я не знаю, навіть стоїть. Ну вийдеш. А, от, да, ходить. Ну значить зонтики. Або ж бачиш сармат? Він пішов і там шур-шур-шур. Я й не думала йти. Він знайшов. Умнічка, сармат. Бачиш, які мені знайшов? Ні, я звідси не бачу. Зараз вийдеш з сущавини потім. Бо я туди не проберусь, це точно. І камеру поцарапаю. Не сармат. Сармат молодець. А, ну, хвалися, які ти рижики. Фух, о, до тебе вже пів відра тут. А відро в нас вже, друзі, від маслят. Вже мий, не мий. А воно зафарбувалось. Так, це зонтик. Ось так він виглядає зверху, бачите? Ось так він кремовий, пластинки знизу. Ну він вже такий пристаркуватий. А ну потримай, народ такого ось потримай, я покажу кілечко. І бачите, якщо це їстивний, не мухомор, то це кілечко повинно ось так ходити, бачите? Ось вверх, вниз,
Бачите, вільно ходить по ножці. Ну не вільно, воно тут застрягає, бо тут шерсть. Ну, а отруйні гриби, такого нема. Це єдина прикмета така зонтика. Надійна, да. Але ж зонтики ніжки оці старі не беруть. Відламай їх і викинь. А що, вони що всі на старі? Їх хіба що засушити і приправу грибну робити. Ну, значить, будемо приправу робити. Нічого розбрасувати. А де ж рижики? Так ти ж хвалися. Ну, я ж казав, що рижики. От Іван Афанасійович знайшов рижик, бачите? Скільки? Та ти тут багато їх знайшов? Ну, а ти думала? Ну, добре. Я ж протилив. І листя насипалося. Ну, листя, попробуй проліз, щоб листя не насипалося. А у тебе теж листя. А у мене, я не буду, мені соромно своє відро показувати. Так, там тільки листя. Там тільки листя. Ось і я мокрушку знайшла, а моя, мабуть, не червива. Ні. Три, раз, два, три, чотири, п'ять, шесть. Це формат знайшла? Да? Да. Шесть чого? Краснушек. Це не краснушки, ну, эти... а мокрушки. Хай будуть мокрушки. Один, два, три. А от іще. От. А от іще. От. Сармат не топчи. А от іще. Найшов молодець, ну не топчи. От іще. І там ще. А смотри, от. От смотри, видиш, цей, як його, царський, да? А от видиш, яка тут ця штука. Зараз візьму другий царський. Вот, царский чем отличается? Он пластинчатый, а этот смотри какой. Тоже пластинчатый, не только він постарее, ведь пластинки сморщились. Ты думаешь? А я подумал, что это какой-то фальшивый. Не, він... Ну смотри, какие. Він засох и став, как гармошка. Да? Ага. А я думал, что это какой-то ложный гриб, первый раз встретил. Открыватель я. Ну надо изучить это питание. Так, мене цікавлять рижики. Ой, я знайшла. Тільки не знаю, чи це рижик, чи ні. Зараз. Рижик. Але він старий. І, мабуть, червивий. Так, червивий та старий. Я знайшла, але ж старий. І знов сармат мені знайшов мокруху. Ой, дивіться, вона якось аж злиплася дві. Ну це ніби молоденька, крепка. Ой, молоденька, крепка, а червива, дивіться, повністю. Повністю червива. Не видно. Так. Що ти мені, мокрушка, скажеш? Все, дарма ми сьогодні прийшли. Не було дощиків десь тиждень. Немає грибочків. Що, Лора, назбирала? Я прийшла за рижиками. Рижиків нема. Ма? Нема. Ось так, друзі, пробігались, проходились по хащах. І майже нічого не зібрали. Як це нічого? Дивись, скільки ми зібрали. Потрібен дощик, бачите? Ну, щоб підсмажити на одну сковорідку, назбирали.
І рижики, і мокрухи, і зонтики. Все, що Бог дасть на тару. Ну, ще терену можна назбирати трошки. І бояршника, або ж глядин. Додому вже. Да. Ось так пробігали по старому лісі. Зараз прийшли в новий, грибів мало, так хоч глядини трішечки назбираємо та поїмо, тому що водич. О! Я знайшла маслюки. Маслюки. А ось мокруху знайшла. Тільки ніж у тебе, давай ножа. Краснушек. Да? З той сторони. Ану, да. Перевіряй, то в мене руки зайняті. Ну, вон ще один. О, да. А я бачу, там зрізала. Цей викинути. Ні, не викинути. Тверденький. Хороший. Ну, хороший, не червивий. Ану, маслятка. Червивий, да? Ти думаєш? Да. Да, це червивий. Це більший, мабуть, ще. Ні, це більший, не червивий. А той? Я той не знаю, давай. І з тої сторони є, я бачив, як ішло. А, це краснушка. Мокруха пурпурова. Для мене краснушка. Все, звик так все. Звичка це старий. Тобі глядачі сказали, що як правильно. Ні. Червивий? Ні. Ні, все є. Ну, тобі наконець-то повезло. Да. З другої сторони. Іван Афанасійович мав сльози. Диви, який красавець. Угу. Бачиш? Угу. А ми по старому лісі бігаємо. Деке, з тої сторони я бачив. Яка глядина. Ой, та ні, він з цієї сторони треба бігати. О, ще один. Маслюк? Ні, пурпур. Мені пурпур подобається, тобі не знаю. Мокруха? Так, да, хороша. Краснушка. Ну, мені... Непонятно. Отак провіримо. Хороший. Угу. Бач, потихенько, потихенько. Ти не збираємо? Угу. Як я йшов до себе і побачив. Глядина зараз. Якраз час солодка така. А, Вань, іди сюди з ножом. Я маслюка знайшла, іди сюди з ножом. Чого я не взяла ніж? Такий ніби крепкенький. Ну, не так масово, як... Собиті є, маслюка знайшли. Не так масово, як раніше. Тікай. Сармат, не тобі, не тебе звали. Отойди. Фу, фу. Тиба. Тиба? На! Щоб я не бігав за тобою. Ну, своє відерко накидав, потім скажу, що... Хто зрізав, того і зріз. А, Іван Афанасійович. Там два. Ну, я знаю. Ай-яй-яй, такий красивий і червивий. А це ні. Це ні. Так. Сармат там щось знайшов. Сармат знаходиться. Сармат, іщи грибочки, давай. Зарибатувай. Я думала, він грибочки, він глядину підбирає. Ну, на зірви майки. Яка осипалась. Їсть. Ану. Ох, яка красуня. Диви, покажи, як він їсть. У сармата, мабуть, також підвищений тиск. На, сармат, на. Mm.
собачка і від черемшинини не відмовляється. Смачно, да? Смачно, вітамінки. Смачна черемшина, да, Сармат? Іван Афанасійович також. А вона зараз солодка. А стрибка? Угу. Осипалась, чи пташки її об'їли. За... І пташки клюють, осипаються. Від заморозків. Сарматик наминає. Як він пригав? Ой, як смачно, да, Сармат? Ой, як смачно так. Ну, дай я тобі наклоню. Ось так, на, на. Бачиш, ось їж. Він у нас так вдома виноград весь, який понизу на арки об'їв. Він там пригав. А в лісі черемшину та глядину. Пока-пока. Ой, дивіться, друзі, яку ми знайшли айву на завершення нашої. Пахне, а яка вона, подивіться, крупненька така. Як конфета. І за заморозків, подивіться, вся вже на землі. На дереві майже нема. Ой, а скільки її тут на землі? Подивіться, скільки. Подивіться, яка айва. Бачите? Яка крупненька. Вон іще. Ароматна, неперевершена. Так, скільки ж її тут насипало. І ніхто не збирає. Ти бачиш? Це ми з тобою, вільні птахи. От, друзі, зустріли ми в лісі людей, показали їм свої гриби, вони кажуть, та, наш народ привик приїхати машиною, чоловіка три, відкрити багажник, загрузити повний, щоб не помістилися ще в салон. Оце гриби, а це, каже, що гриби? Ну, ми теж не з пустими руками, ось бачите, такий, дивіться, аромат неперевершений. І до будь-якої страви м'ясної, і так, у пересипку, і варення. І варення, і в чай, і для здоров'я, і в машину покласти за 2-3 штучки, і не треба ніяких ароматизаторів, аромат буде неперевершений. Отже ж, дякуємо вам, всім добра, тримаємось до перемоги, слава Україні! Сармат, Сармат, скажи пока-пока. Пока-пока. Гав-гав.